Я бачу, що вже трансляція почалась, да? Можемо починати. Діана, чи хтось, дайте, будь ласка, розуміння, як людям користуватись перекладанням. Так, добрий день всім. Ми раді бачити вас на цьому заході. Мене звати Діана. Я одна з координаторів проекту «Аналіз закону про відходи». І дякую. Зараз у нас перший вебінар з рамок з серії вебінарів, які будемо присвячувати якраз аналізу певних аспектів. Сьогодні говоримо про контекст розширеної відповідальності виробника. І зараз до технічних моментів у нас буде один зі спікерів, Йоахім Коден, він буде говорити англійською, але є можливість увімкнути переклад для тих, хто не розуміє мови. Внизу в меню у вас є така планетка, тобто interpretation, або переклад, залежно від того, який формат зуму у вас є, і ви обираєте внизу English. Тобто ті, хто хоче переклад на українську, обираєте English, а ті, хто хоче слухати в оригіналі, залишаєте Original Audio. І так це буде працювати. Попробуйте, потім у нас перекладачка Оксана Казанівська працює, і якщо якісь запитання, пишіть в чат, будемо реагувати як по технічних моментах, так і по контентних моментах. Сподіваюся, це все зрозуміло. Та якщо у вас якісь виникають технічні питання, будь ласка, пишіть в чат, і будемо по ходу старатися виправляти. Окей, я тоді почну як модератор цього семінару. Що сьогоднішній наш семінар організований громадською спілкою «Український альянс нуль відходів». І наша тема для обговорення сьогодні – це перспективи впровадження розширеної відповідальності виробника в Україні в рамках проєкту «Рамковий закон про управління відходами, аналіз та перспективи відповідності принципам Zero Waste». Щодо законодавства у сфері управління відходами, то в період з 2014 по 2022 рік Україна зробила деякі початкові важливі кроки щодо відповідності законодавства України директивам Європейського Союзу щодо відходів в рамках угоди про асоціацію з Європейським Союзом та прийняла національну стратегію управління відходами в Україні до 2030 року. Ця стратегія була розроблена за підтримки міжнародних донорів і відповідає вимогам ЄС, вважається одним з основних таких рушіїв розвитку ринку поводження з відходами. Національна стратегія управління відходами до 2030 року сигналізує про відхід України від виключної залежності від захоронення. Ви знаєте, що у нас там до 96% відходів просто захоронюються на звалищах і полігонах, і ці звалища і полігони здебільшого є, не відповідають взагалі жодним нормам. І ця стратегія, вона якраз передбачає перехід від захоронення на сміттєзвалищах з посиленням уваги до рециклінгу та відновлення певних потоків відходів. Sorry, I will stop. Is Quaden has a translation on what I am talking or not? Діана, чи ми робимо переклад? Чи ми робимо переклад для пана Кводена? Do we make a translation to Quaden? Так, so Oksana, can you jump into the conversation? Oksana, she is our interpreter. Just for Mr. Quaden to understand what I'm talking about the framework of what we have. So, Joachim, can you please to go English? to the Yes, interpretation button? okay. Yes. I didn't know this. Just try, just try to choose something, and then if you hear our translator. Okay, so yes, loud and clear. Thank you very much. Thank you. Super. Національна стратегія поводження з відходами, вона дає нам можливість переходити від захоронення до рециклінгу та відновлення певних потоків відходів. В той час, як залишкові відходи будуть, як і раніше, вивозитись на полігон, але ці полігони також мають тепер відповідати вимогам Європейського Союзу.
У стратегії також пропонується значне збільшення охоплення населення роздільним збиранням побутових відходів та поступовий рух у напрямку до збільшення саме рівня переробки та відновлення. Україна за підтримки міжнародних спонсорів та Європейського Союзу, крім національної стратегії, також розробила проект закону про відходи. Він подібний до рамкового закону Європейського Союзу до рамкової директиви Європейського Союзу про відходи та проект закону про упаковку, да, як перший шабель підзаконних актів. До речі, в розробці цього закону про упаковки і відходи упаковки брали участь і я, і наш другий спікер сьогодні Юлія Маковецька. Закон управління про управління відходами був прийнятий 20 червня 2022 року. І частиною економічних інструментів, що запроваджуються законом, є якраз розширена відповідальність виробника, яку ми бачимо в законодавстві Європейського Союзу ще з 1994 року щодо різних потоків відходів. Да, вона охоплює такі потоки відходів, як відходи упаковки, відходи електронного приладдя, там, шини, мастила і так далі. Наступний законопроект, який необхідно прийняти, да, це якраз і буде про упаковку та відходи упаковки, адже це перший потік відходів, який мав би бути вирішений за допомогою розширеної відповідальності виробника. Відповідно до розширеної відповідальності виробника, компанії, які відповідають за розміщення продукції в упаковці на ринку, несуть відповідальність за збирання та рециклінг певних відсотків цієї упаковки. Я коротко нагадаю, що таке РВВ. РВВ – це ефективний економічний і екологічний інструмент управління ресурсами, і він якраз полягає в тому, що виробники беруть на себе, і це мається на увазі і виробники внутрішні, які є в країні, і імпортери будь-яких товарів, вони беруть на себе відповідальність за подальший шлях товарів та упаковки після їх використання споживачами. Тобто на тому етапі, коли ці товари або упаковка від цих товарів стає відходами. Йдеться про саме збір, сортування та додаткову обробку цих товарів, зокрема і упаковки. Тобто це передбачає, що має запроваджуватись роздільний збір або інший збір окремо, наприклад, там, для батарейок, да? І далі ці товари, які були використані, або упаковка від цих товарів має потрапляти на відповідну переробку або утилізацію. Тобто йдеться про збір, сортування, додаткову обробку цих товарів, зокрема упаковки, з метою їх повторного використання або головним чином переробки, да, саме ресайклінгу. В деяких країнах Європи цей підхід вже успішно себе проявив і працює більше понад 30 років. І довів свою ефективність. Отже, для того, аби зрозуміти, як принцип розширеної відповідальності виробника та інші, зокрема, забруднювач платить, та плати за те, що викидаєш, можуть бути реалізовані в Україні, ми запросили до участі у вебінарі експертів, які висвітлять різні аспекти впровадження цього інструменту. І перший наш спікер, перший наш виступаючий – це Йохім Кводен, керуючий директор Extended Producers Responsibility Alliance, або скорочено EXPRO, це Альянс розширеної відповідальності виробника. Цей альянс заснований у 2013 році та об'єднує 26 систем утилізації та переробки відходів упаковки з 24 країн, які належать зобов'язаним галузям, тобто тим, які виробляють та поставляють товари на ринок, і працюють на некомерційній основі. Розширена відповідальність виробника, системи розширеної відповідальності виробника здебільшого є некомерційними. Експер виступає в якості авторитетного голосу та спільної платформи, що діє від імені та в інтересах всіх членів організації. Отже, я передаю слово пану Кводену, який розкаже про розширену відповідальність виробника в країнах ЄС як інструмент на шляху до циркулярної економіки та карбонової нейтральності. Пане Кводен, please, the floor is yours. Thank you very much for your nice introduction.
very happy. Very happy to be with you today. Unfortunately, only by Zoom and by internet, and I really hope to be able to come back to Ukraine soon again. Perhaps some of you remember I've been in Kiev, I think twice or three times in the last 20 years, and I was always impressed not only by the beautiness of Kiev, but also by the dedication of the people, and you prove it at the moment even more. So I'm very proud that I have the chance to support you a little bit, perhaps in your way. I'm sharing my presentation with you. I hope you can see it. Just to explain you our experiences of EPR, and yes, as the previous speaker explained, EXPRA is a club of, in the meantime, even 30 EPR systems, because in the last months we were able to welcome new friends from Chile, from Colombia, from Denmark, and from Switzerland. So you can see that the virus of EPR, the positive virus of EPR, is spreading to more countries. We also have a member in Canada, for example, so that you see that it is not a European phenomenon, so that it is applied all over the world and becoming more and more interesting. But we are really dealing with a problem, I would say, because this is how we are seeing packaging very often. It is not collected in an appropriate way. The infrastructure is not appropriate, if there is an infrastructure. So the result is that packaging is ending up in our seas, in our nature, and of course this is a disaster. You cannot argue it in a positive way. It is just a disaster. So we have to solve it. We have to solve it in Europe. And we have to solve it globally, because the environment, we need the environment and not the other way around. So we should never forget this. And of course, we believe that EPR is a very good tool to work on this, to establish circularity for our packaging, to avoid that they leak to the environment. And we think that EPR is more than just taking money from one actor, from fillers and bottlers and from retailers, and to give it to local authorities and to the sorters and recyclers. Because then if you just want the money, then introduce a tax and that's it. But if you want a good system, from my point of view, a good system where you can use the intelligence and the expertise of industry, I think then EPR is the better tool for you. And the producer responsibility organization, they should be somehow in the middle of this circle, like in the middle of a wheel. And the job of my members, of us, is to keep this wheel turning, to identify gaps. And if you deal with packaging, you will see there are financial gaps on one side that we have to close, but also we have a lot of competence gaps. That means that the people who are designing packaging, they have to understand what the recyclers need. And on the other side, the recyclers need to understand why packaging is produced in a certain way, so that they find together solutions how we can design packaging which is fulfilling the demands of fillers, bottlers, marketeers, but on the other side, at the same time, fulfilling the demands of the recyclers. So this is an important gap we have to close. There's a big gap usually with our inhabitants as well. We have to convince them, please do the additional step. Please do not put the packaging in the normal bin. Please go for the separate collection. And so we have to work with them to convince them this is the right thing to do. So the inhabitants also have to have a good feeling. If I do the additional step, this is something positive. And then, of course, we have to work with local authorities, with waste management companies to see what is the best solution for their district.
because you cannot collect packaging in the same way in Kiev as in the rural areas. This does not make sense. So you always have to try to find the right solution for the right environment. So that should be one of the competences of the PROs as well. And many of my members have already all these competences and can help the circle to turn. And probably you all know cycling, so you know it is better if your wheel is round. So that's the goal, to make this packaging circle as round as possible, so that it is turning in a smooth way, and that as much packaging as possible is staying in the circle and can be used again. Over the last 30 years, I think we have learned a lot. And from our point of view, there are some kind of golden rules, how to make an optimum system and what to avoid, perhaps. So try to establish as much transparency as possible. Because as I tried to explain before, only if people, if companies, if everyone is trusting the system, then the system can work. If you don't believe in the system, you will not participate, you will boycott, and so on. And the tool to make the people trust is transparency. This is sometimes difficult for people, because you have to tell the others what you are doing and why. But on the other side, this is the only way for an efficient and trustful system in the future. A good system will treat all producers in the same way. We should not make differences between the very big companies and the small companies. If they put the same kind of packaging on the market, they should pay the same price for it, because the environmental effect and the environmental costs of the same packaging are the same. The circle does not take into account whether, for example, Coke is putting a bottle on the market or a small, medium-sized local producer. And this has to be reflected in the system. Continuous information to consumer, very important as well. As I said, building trust. So you have usually to start the education in the kindergarten, in the primary schools, and continue to the senior homes. So for the whole life cycle of a human being, you have to have the right information tools to convince the people. Also to make them aware, so that when they buy a product, they can perhaps also check is this producer using a very good packaging or not so good packaging. And if I buy a fancy packaging, they should know that this is not very good for the environment. And there are easy tools to make them understand on the midterm run. So this is something a good EPR system is delivering as well. We believe that the EPR system should be set up in a non-profit way, because we are somehow the brain of the system, and the brain should not make money. The money should be made by the operators, by the collectors, by the sorters, by the recyclers. They should try to do their work as best as possible and then earn money. Otherwise, our economy is not functioning. But the brain, we should not look to make profit from the money from our companies, which are in the end paid by the consumer as well. So we should just be the neutral entity and steer the process. We believe also that the ownership of such a PRO, producer responsibility organization, should be with the EPR system. Again, we are looking on behalf of industry for the best solution, and we are not trying to feed any existing infrastructure that might be owned in case of a vertical integration. And especially in the beginning, start with one system, because infrastructure is expensive. You will need a lot of investments, so you avoid a lot of competition problems if you minimum start with one system, like in Germany we did for the first 15 years, and how it is still done in many other countries.
If you look now to the European Union, for example, or other countries, you will probably be surprised how different the systems are. Because the problem is somehow that EPR is a concept, but not a business plan. So I cannot send you 150 pages document how to do it. It's also not a franchise system. It's the idea, the concept, and that's why it is a little bit different in all of the countries, because it depends on the national legislation, it depends on the decisions that the PROs are doing, and of course our local authorities usually play a big role as well, because they usually decide how the collection model is running in their district. So that's why even within the country, the system might look a little bit different. But on the other side, this is positive because we can learn what is working and what is not working. The job of the PRO, I explained already a lot, but our job is that there is a convenient and efficient collection, sorting, and recycling infrastructure after some years. We have to ensure that there is investment security as well, together with the government, so that the waste management industry is brave enough to do the necessary investment with our contracts, with our money, and so on, and that this is done in a transparent way, that we establish data management system to trace the flow of the money and also to trace the flow of the material. To be able to show to the public that the system is reliable. As I said already, we have to work with all the stakeholders so that everyone understands what is his role and how he can improve the role. As I said, collecting the necessary funding. This is sometimes difficult, especially if the economy is not in the best shape, but on the long run, on the midterm run, it is establishing somehow a real value which is usually understood and supported by those who are paying as well, because we are solving a problem that they have. Never be fat and lazy, always try to understand where we can improve, and there's always somewhere where we can improve. Even after 20 to 25 years of existence, all the members have areas where they say, here we can be much better. So to put it together, there are operational responsibilities, financial responsibilities, communication, and governance responsibilities that such a PRO, such an EPR systems has to fulfill. And if you are good in everything, then you have a good EPR system. Unfortunately, most of the members or most of the countries are still on the way. Some are quite far, but just here as an example from a southern country in Southern Europe, they started 25 years ago at a very low scale of collection and recycling. And you see, with continuous investments and improvements, they have come quite far. Again, room for improvement, of course, but I think they are on a good way to really make packaging circular. Also, the legislator in the European Union, they have learned a lot over the last 20 years, and they have tried to put the key learnings into the new legislation. As you can see, in 2018, in the Waste Framework Directive, there are minimum requirements for EPR. And perhaps this could be an inspiration for your government and for all stakeholders to see whether and what to take to the Ukraine legislation as well. As more you take, it's easier in the future for you, because you will be one day, hopefully not too far, a member of the European Union, and then you have to apply all of this anyway. So try, even if it is difficult at the moment, try to apply as much as possible from these learnings in the end to your legislation. People always ask me why companies should support this, why they should pay money for something this is not in their core business. And I have to say, what is the alternative? Countries will legislate packaging. Oh,
all over the world, you see this. Packaging is an easy target. It's a sexy target somehow because you can show action to the public. So it is in your interest as a company that a solution is taking which gives you credit a little bit for your activities and where you have a certain kind of influence on the results. And this is EPR compared to a tax or to a ban or to other restrictions. And as the system will cost money, I can always only tell you, please engage in the system, because then you understand why, and then you can understand how you can reduce the cost, your costs. Also, I see that the inhabitants, the consumers, are expecting from us to solve the problem. I think authorities have tried to solve the problem for a long time, and it did not really fly and really work. So now, combined with the expertise of industry, I think we can solve it. Even more, seeing the climate change challenge. And if you see how much CO2 you can save by a good waste management system. We just have made a calculation amongst our members, and it seems that only our members are saving 13 million tons of CO2 equivalent every year, which is around 1% of our emissions in Europe. So 1%, I think this is already a lot. And this is just the start, as there's a lot of room for improvement. But companies and we can do more. Industry has set up in the meantime a lot of value chain approaches to find better solution for flexible packaging, for glass packaging, for paper packaging. If you are a bigger company or a medium company, I think you are welcome to have a look what the platforms are doing. Most of the results are public. Look to the design for recycling guidelines that these platforms have developed. So this will help your company on the local level as well, because what is recyclable in Europe, in the Western countries at the moment, will be recyclable in Ukraine in the future as well. So prepare yourself for the next step already. Work with your government, because only if your government understands the consequences of their decisions, I think they can improve the legislation in a way that it will be good for all of us, not only for industry. I think the government has the job to find the right balance between the interest of industry, the interest of the public, of the inhabitants, because in the end, the job is to build the best system for our people. This is the goal, not the cheapest system for industry or the most fancy systems for some NGOs. What we really need is a good system. And I learned that there are some questions around the deposit system or not. So I think this is a good point to talk about this as well. I think we can talk for hours about pros and cons of a deposit system. The question at the moment, and this is the question in many countries as well, is in which system do I invest at the moment? Because there is only a fixed amount of money in the end. Unfortunately, we don't have enough money for everything. So would you like to invest in a EPR system for all packaging to set up a solution for all packaging, or would you like to concentrate on one type of packaging only, beverage containers, which are around 20% of all the household packaging on the market? If you say we don't care of flexible packaging, we don't care of PET trays, we only care of the PET bottles, then the deposit system might be the right solution. But I would like to have a solution for all my packaging put on the market. And the EPR system can eat bottles as well, but the DRS system cannot eat flexible packaging. So I would say, especially in the beginning, invest in one system, one convenient system for all packaging. And what will be in 10 or 15 years, if you have established a good system, I think then you can start the next discussion. But that's my
point of view, I would think if you ask 10 experts, you will get 11 answers. So please try to make your own decision. Just at the end, some short examples from the countries. This is a picture from the Netherlands. The Netherlands, they have structured their EPR system in a way that they have separate organizations for separate tasks of the PRO, and they have a focus especially on design for recycling, sustainable packaging. So they have founded a special institute just to help industry to move away from from not so good packaging to really good packaging. So they have founded KIDV, and I can only tell the packaging designers in your country, visit their homepage. There's so much information already, which might inspire you in the design of new packaging as well. An example how the Netherlands is collecting their plastics, beverage cartons, metals in a orange sack with an orange man, the information of the public, what they should put in, what they should not put in. Similar in Belgium, somehow the #1 in Europe, very big campaigns on the TV, on the streets to convince the people to participate. All my members putting a lot of focus on our young people, on our kids, because here we have a chance to change behavior from the very beginning. Yeah? People in my age, we are so old, it is difficult to change our behavior. So the hope is on them, not on us. So a lot of my members are spending a lot of efforts and initiatives to explain the kids how they can behave in a better way and what they can do for a better environment. A lot of activities we are doing, we are financing with regard to litter cleanup to solve the mess that we have done. And hopefully this will not be necessary in the future once we all have better systems and better educated people. That was my short run about EPR, the possibilities, the opportunities, and of course, happy to answer all the questions. Thank you. Thank you very much for your presentation. The questions, please, if you have put it into the chat, and I will translate. Прошу ваші питання писати в чат, якщо вони у вас є. Я їх задам пану Кводину. Також хочу додати декілька слів стосовно можливості запровадження розширеної відповідальності в Україні. Так, і після цього, Діана, бачу вашу руку, скажіть тоді зараз, а я потім додам. Діана. Діана. So there's a technical question actually possible. Ага, так, не чути мене? Чути вже зараз, так? Super. Joachim, okay, there's a technical question. So due to the bad internet connection, I lost my connection, and I would ask Joachim to give me the host rights back, if you can, please, to go on with the meeting. Так, і у нас поступово з'являються питання в чаті. Я поки що додам одну річ, як людина, яка має більше 15 років досвіду в запровадженні як роздільного збирання, так і систем розширеної відповідальності, да, напрацювань щодо законодавства. Скажу, що ця система вже показала, що вона абсолютно здатна працювати в Україні. Не знаю, хтось з вас знає, хто ні, що у нас у бізнесі, да, в рамках асоціації Укрпек є проєкт у Вишгороді, який працює вже понад 3 роки, і який саме імплементує принцип розширеної відповідальності виробника. От в конкретному місті, да, місто Вишгород до війни це було 30 тисяч населення,
і який показав свою абсолютну життєздатність в умовах України з дуже гарними показниками. Більше 50% упаковки там збирається і направляється на перероблення. І ці показники можуть зростати з кожним роком. Да? Це залежить від інтенсивності комунікаційної кампанії. Але люди дуже схвально реагують, дуже добре сортують. Звичайно, що багато, знов-таки, залежить від комунікації, про це пан Кводен говорив в своїй презентації. І також хочу сказати, що дуже важливо, і це те, що ми завжди намагалися зробити в рамках тих робочих груп, які були по напрацюванню законодавства, і щодо рамкового законодавства про поводження з відходами, і щодо галузевого законодавства. Це ті керівні принципи, які пан Кводен озвучив у своїй презентації, да, про те, що організація розширеної відповідальності має бути неприбутковою. Бажано, щоб така організація, принаймні на початку, була там лише одна, да, тому що тоді легше працювати, легше започатковувати і інвестувати в систему, саму систему роздільного збирання, да, тому що вона має з'явитися, і це є основа для подальшого запровадження розширеної відповідальності. Я перейду до питань. Тут питання, не знаю, чи це питання правильно направляти пану Кводену, да, про те, що велика кількість сировини для вироблення пластикового пакування йде з Росії. Чи думають виробники Європейського Союзу, мається на увазі виробники товарів в упаковці, і виробники самої упаковки, про скорочення вироблення пакування з пластику та зменшення залежності від Росії? Насправді тут не тільки ж в Росії питання, да, це взагалі питання. So quote, the question is about the plastic, that there are a lot of raw material goes from Russia, not only from Russia, but what about the plastics in Europe? And probably you will tell about the sub-directive a little bit, how the European Union countries are going to reduce plastic waste and plastic packaging. Thank you. The European legislation and all the national legislation are, of course, somehow not only obliging national companies. So they are obliging all packaging which is put on the respective market. And if there is no national producer, then the importer of the packaging is obliged to fulfill the obligations, including that the packaging is designed in a way that is complying with the European legislation. In the last years, we had some challenges with the so-called online sales. So especially companies from Asia selling via Amazon Marketplace, via eBay, via you name the big platforms to the European countries, because they usually neither had a VAT number nor an EPR number, so neither paying taxes to the government nor paying the fees to the EPR systems. We are now in some countries already, and the European Union will introduce now new obligations as well. Also, the marketplaces will be responsible for their clients. So as a fallback option somehow. So in Germany, if the obligated company from Asia, for example, does not have registered in Germany, Amazon Marketplace is not allowed to sell the product to Germany. And in France, they have chosen a little bit different solution, but having the same effect. If the Asian company is not registered, then the marketplace has to pay the fees. So, but both leading to the effect that online sales is now more and more compliant. So if you make a legislation, don't only think of your national producers, think to have a clear regulation for importers and online sales as well. Same somehow single-use plastics directive, also any
producer from China, from Asia, from Russia, or whoever selling straws in plastics is not allowed to put them on the European market anymore. So this is always, any regulation is not always for the local producers, it is also for the importers from other countries. And so we are trying to have a fair level playing field between all the companies making business in our countries. At the moment, the biggest challenge with the Single-Use Plastics Directive is that the directive is not really clear in its wording. So there's a lot of room for interpretation. So the member states are struggling to put them into national law. And then, of course, the national companies are struggling to understand the legislation. So, but this is somehow very specific for the Single-Use Plastics Directive. It is easier for the other legislation to understand it. So we need some more guidelines from the Commission and from the member states how to do it in the best way. Thank you very much. And probably a couple more words about how, sorry, я буду говорити українською, перекладіть, будь ласка. І, можливо, декілька ще слів стосовно того, яким чином розширена відповідальність виробника саме сприяє запобіганню, тобто перший шабель ієрархії поводження з відходами – це запобігання появлення цих відходів. Як саме розширена відповідальність впливає на зменшення взагалі, на зменшення кількості пакування, да? Як на запобігання впливає? Дякую. The EPR fees are usually connected to the weight of a packaging. So if a company, an obliged company, is able to optimize their packaging in a way that they're using less material, they are immediately saving costs as well, saving EPR fees as well. As a second part, the materials have a different price because they have different costs. So plastic is usually the most expensive material, glass usually the cheapest material. So companies, of course, also checking what is the best material for me. And if you have a choice, you might look what is the cheapest option for me, which is often the more lighter option. In the next step, what is currently happening, the EPR systems are also introducing the so-called fee modulation. So this is, in the end, this is going to more granularity between the materials. So up to now, as I said, we have a fee for plastics, paper, metals, and glass. And in many countries already, you have differentiated fees going much deeper into detail. So special fee for PET, even in some countries, a special fee for clear PET, opaque PET, which is then more costly, and so on. So differentiating. All of this, of course, is a pressure for companies to rethink, is this the best solution that I can use? Because if I take another solution, probably I can save money as well. I, of course, agree that this is often not big enough, the impulse to check whether a reuse system might be the better option. So I think you cannot expect this from your EPR system that via managing one way, we are promoting reuse in a good way, because to set up a reuse system has a lot of more consequences, logistical and for the costs. So this is now something that the Commission is trying to solve, because they are now introducing minimum targets for reuse to certain sectors to stimulate the use of reuse. So this is somehow, EPR can help a lot, but we are not the silver bullet for all problems. So we are preventing unnecessary material for one-way packaging,
But if we want to change our way of business, then I think we need additional tools to stimulate this process. Yeah, thank you, clear. Колеги, ще у вас є питання? Аню, я попрошу ще включитися і нагадати Йоахіму про моє технічне прохання, щоб він зробив мене хостом заходу, будь ласка. Угу. Окрім технічних питань, ще є питання? If you tell me how to do it, I'm happy to do it. Якою мовою говорити? Англійською, українською? Треба зайти в Participants, натиснути на Participants, вибрати там мене, Діана Попалуші, 3 крапочки і Make Host. Перепрошуємо за технічні. Ще одне питання я отримала. Is it now working? Yes, thank you, дякую. Ще одне питання я отримала в Дайрект до пана Кводина. Скажіть, будь ласка, от ви багато вже сказали, що якраз система розширеної відповідальності, вона стимулює до екодизайну, да, щоб менше матеріалів використовувати, да, не використовувати зайвого. Ще одне питання, якісь цікаві приклади саме екодизайну, ну, наприклад, зменшення ваги упаковки, да? Можете навести декілька для, щоб аудиторія розуміла, про що мова? Some examples of eco-design, like less weight or like this. I think if you would be able to see a packaging of the past, just only a bottle from several companies, and if you compare the weights, you can see that there's a continuous improvement in optimizing the packaging to use much less material. I think a PET bottle is now 30 or 40% lighter than 10-15 years ago. So, but I think from the light weighting we are close to the end somehow, to the technical limits at the moment. And if a bottle, for example, is too light, then for recycler it is not a rigid packaging anymore, but more a flexible packaging with a lot of new challenges. Where you can at the moment see a big change is with flexible plastic film. Many companies are changing their films from multi-layers to mono-layer flexible film. We are able to recycle mono-layer film, but not multi-layer film. So as far as I know, around 80% of the film that is used now in the European Union is already monomaterial. And this was not the case a few years ago. I know that my members have some hundreds of examples in the internet where you can have a look how companies changed last example, a very new example is coming into my mind. Up to now, Barilla, perhaps you know the pasta producer from Italy, up to now they were selling their pasta in a cardboard box, but with a plastic film window. Yeah. So difficult to recycle. And they are now replacing step by step all these packaging and not using the film window anymore. So this is a big step for them because the marketeers of the company told the sustainability companies that they are killing their business because Italian women would only buy a product where they can see the pasta. It seems, luckily, Italian women are more intelligent than the marketeers think because there's no drop in sales, but a lot of environmental gaining because we do not use this plastic window anymore. So sometimes you need some braveness and some courage to change packaging and to fight or to discuss in more detail with your marketeers in the company what is possible. And one more question, ще одне питання came to me, but
Після пана Кодина я теж розкажу про цю тематику. Да? Чи є такі виробники, які розробляють частину продукції без пакування, або розробили систему refill для продажу, або перехід з пластику на скло, або перехід на біопластик? There are, of course, some attempts of some retailers to be packaging free, but it requires, of course, a lot of efforts to ensure that the packaging that the people are using, the consumers are using, are fulfilling the hygiene criteria. And there's a special producer and retail chain for soaps, Lush. I don't know whether you know Lush. Yes, we have it in Ukraine. Part of their business concept, part of their sexiness that they don't use packaging. So I think it is interesting for more and more companies to try these things. A lot of the big guys, Procter & Gamble, Henkel, they are testing refill models for their washing powder and liquids and so on. But of course, it requires the cooperation of the retailers as well. And it requires the cooperation of the consumer in a good way. So something we are all working on, and only we all together can move to it. But it's sometimes a difficult way, but it is possible. Just starting with the coffee, that I don't know how you do the same as in Germany or in the US, that every 10 minutes you need a cup of coffee. That you have to drink on the go. This is like a bad virus spreading everywhere as well, that you always have to have your coffee in your hands. But why do we use then a paper cup with a plastic layer inside when you can just have a refillable, returnable cup that is available as well? But it needs a change in behavior, and we have to educate the people that if you use these paper cups with the plastic layer inside, we can only burn it in the best case. We cannot recycle it. До речі, в Україні переробка цих одноразових стаканчиків для кави, для чаю, вона існувала, да? Це те саме переробне підприємство, що переробляло упаковку тетрапак, але дійсно це набагато складніше переробити, ніж просто щось паперове, яке не має жодного пластику там всередині чи зовнішнього слою пластику. Це по-перше. А по-друге, у нас якраз Zero Waste робили багато ініціатив з використання саме багаторазової тари, і заохочують, є кав'ярні, які вже заохочують своїх споживачів приходити зі своїм гарнятком, щоб туди наливати каву. Але це дуже, порівняно з тією кількістю випитої кави щоденно в одноразовому посуді, то, звичайно, це капля в морі. Peanuts, unfortunately. Добре, я думаю, якщо у нас немає більше питань, я думаю, що... ще одне питання. Ні, немає. Якщо у нас немає більше питань, я пропоную подякувати пану Єхіму Кводину за його доповідь, за те, що він погодився нам трошки розказати про ті успіхи, які системи розширеної відповідальності мають як в Європі, так і по всьому світу. На сесії питань-відповідей, якщо вам цікаво, я теж можу вам розказати ще трошки більше про те, як виробники переходять на більш екологічне пакування. І дуже вам дякуємо за підтримку багаторічну запровадження розширеної відповідальності в Україні. I would like to thank you again, if I may, 1 minute. Thank you again. I would like to reiterate that I'm happy to continue the support. We are already cooperating with Ukrepack since 15-20 years.
Vladimir Slavii. I know him for a very long time, and I really hope that these initiatives will have a chance from the legislator to do the job in the end, and to get the support from the government. And we already agreed with UKREPEC that they have all our resources of expertise to make it a success. And I would be happy to continue to cooperate with you as well for the benefit of all of us. So good luck and all the best, especially for the next months. Crossing fingers. Thank you very much. Thank you. And, отже, наш наступний виступаючий, наш наступний спікер – це Юлія Маковецька, національний консультант, яка працювала національним консультантом програми ООН з довкілля ЮНЕП в рамках Європейського союзу для довкілля EU for Environment. Юлія є старшим науковим співробітником відділу природно-технічної та екологічної безпеки Інститут економіки, природокористування та сталого розвитку НАН України, кандидат економічних наук. І Юля також приймала участь, докладала зусиль до розробки як рамкового законодавства про управління відходами, так і законопроекту, на жаль, все ще про упаковку і відходи упаковки. І Юля нам сьогодні розкаже про систему розширеної відповідальності виробника, виклики для України, саме в розрізі вже прийнятого законодавства, як ми маємо адаптувати і що ми маємо робити, яка це має бути система, щоб вона взлетіла в Україні. Юлі, дякую. Ви свою презентацію самі розширите? Чи попросити адміністратора, щоб вона її показала? Ага, все, чудово. Прохання тільки зробіть її, будь ласка, на весь екран. Без панельки з лівого боку. Дякую. Доброго дня. Чути? Так, все супер, Юлю. Чути? Да, бо якраз коли мій виступ, щось у мене почав пропадати інтернет. Вибачте, якщо щось. Ще раз вітаю всіх. Дуже дякую за презентацію, яку ми прослухали попередньо. Спробую трошки додати свій вклад в нашу справу. Прошу наступний слайд. Чому ми взагалі піднімаємо так цю тему? Оскільки ті відходи, про які ми найчастіше говоримо, це, як правило, побутові відходи, тобто ті, які ми кожного дня з вами продукуємо, бачимо, і хоча, якщо подивитися на обсяги утворення відходів в Україні, побутові відходи складають невелику частку, але оскільки кожна людина кожного дня з ними стикається, то саме ці відходи є, скажімо так, індикатором всієї системи поводження з відходами в будь-якій країні. Тобто, якщо система поводження з побутовими відходами в країні налагоджена добре, то і інші види відходів якось, так скажемо, непомітні. Якщо система не працює побутових відходів, то одразу видно ці всі проблеми, які є. Тому перші такі слова, чому ми кажемо про це? Тому що у нас основний
вже як казали, що основний спосіб поводження з побутовими відходами – це збирання і захоронення на полігонах. Рециклінг у нас дуже обмежений, переробляється до 7%. У нас є досить активний неформальний сектор і система збирання через заготівельні організації, але все ж таки вони вирішують більшу частину так званої чистої упаковки, а відходи, які попадають в побутові відходи, як правило, все ж таки більшою частиною йдуть на полігони. Є проблеми з системою даних, і як їх з якістю, і з наповненням, достовірністю інформації. І всі прекрасно розуміють, що є проблеми з фінансуванням в Україні. Саме тому виникає питання пошуків і шляхів, як цю проблему можна вирішити, де взяти гроші. Саме тому і виникло питання щодо розширеної відповідальності виробників. Прошу наступний слайд. У 2014 році Україна підписала угоду про асоціацію, і в рамках цієї угоди Україна взяла на себе зобов'язання імплементувати цілу низку директив, в тому числі природоохоронних і в тому числі щодо управління відходами. Щодо поводження з відходами, це були 3 ключові директиви по відходах: рамкова директива про відходи, директива про захоронення і директива про управління відходами видобувної промисловості. Крім того, була директива про промислові викиди. В ній є положення про спалювання та сумісне спалювання відходів. І в частині неприродоохоронній, а в торгівельній частині є положення щодо управління відходами упаковки. Прошу наступний слайд. Саме з 2014 року почалася активне впровадження директив Європейського Союзу в українське законодавство, робота в цьому напрямку. Була прийнята стратегія, був прийнятий національний план, і врешті-решт в цьому році був прийнят закон України про управління відходами, який вже базується на європейських принципах, запроваджує і ієрархію управління відходами, і дозвільна система виписана, і в тому числі є стаття 10 щодо розширеної відповідальності виробника. В цій статті зазначено, що планується в перспективі створити системи щодо поводження з наступними видами відходів. Це упаковка, відходи електричного та електронного обладнання, батарей і акумуляторів, транспортних засобів, знятих з експлуатації, мастил, олив, шин і текстилю. Чому ці види відходів? Це одна із найрозповсюджених видів продукції, які після того, як використовують, утворюють значну кількість ресурсів цінних відходів, і тому дуже важливо саме ці потоки в першу чергу упорядкувати. У Юлі, певно, що пропадає інтернет. Вибачте, да, зараз мене чути? Да. Юля, може дійсно краще вимкнути відео, щоб менше тягнув трафік? Прошу, можу. Тобто, ще раз повторююся, стаття 10 нашого нового закону про управління відходами буде запроваджена до наступних видів відходів, які ви зараз бачите на екрані. Наступний слайд. Пан Кводен вже казав, що таке розширена відповідальність виробників. Я ще раз. Тобто
виробники продукції, вони відповідають за весь життєвий цикл. Да? Раніше це був в першу чергу дизайн, виробництво, розповсюджене використання, але потім до цієї діяльності додали і останню фазу життєвого циклу продукції, а саме управління відходами. Саме тому і кажуть слово розширена, тобто поширюється на весь цикл, включаючи фазу управління відходами, і саме про це у нас буде йти мова. Прошу наступний слайд. Стаття 10 також пояснює, що система розширеної відповідальності виробників, вона буде розповсюджена на всій території України. Щодо продукції, щодо відходів, які утворилися внаслідок використання певних видів продукції, управління цими відходами і збирання, і спрямування їх на перероблення, на рециклінг, і фінансова відповідальність за всіма цими операціями. Вона буде як фінансова, так і організаційна, оскільки виробники такої продукції будуть створювати організації, які будуть керувати цим процесом. Крім того, дуже важлива частина – це інформування. Інформування починається від самих виробників, тобто виробникам потрібно пояснити цю відповідальність, за що вони будуть відповідати, як це працює споживачам, тобто споживачі мають знати, як збираються ті чи інші види відходів, як вони будуть перероблятися. Коли споживач буде розуміти, що ці відходи дійсно йдуть на перероблення, вони будуть активніше долучатися до роздільного збирання, до сортування відходів у джерела. Інформування також органів місцевого самоврядування, щоб вони теж розуміли, як ця система працює. Тобто тут я взяла слово інформування в такому широкому сенсі. Інформаційні кампанії мають бути самі різнопланові до всіх залучених сторін в цьому процесі. Ну і вже сказали про розроблення продукції. Дуже важлива відповідальність виробника, вона починається від дизайну, тобто це мінімізація негативного впливу на здоров'я людей та навколишнє природне середовище. Тобто кроки можуть зробити, зменшити обсяги утворення відходів в перспективі, у процесі виробництва використання. Також виробництво продукції, яка є довговічною, переробитися. Тобто це все закладається, так скажемо, ще на початку вироблення продукції, під час дизайну, проєктування, і потім далі переходять із стадії життєвого циклу і так далі до самої фінальної стадії. Вирішується, чи можна цей відходи, які утворилися, відремонтувати і запустити в новий цикл, чи їх треба розібрати, переробити і так далі. Тобто все це, цей весь комплекс є поняттям системи розширеності. Прошу наступний слайд. Тепер трошки про проєкт. Був минулого року, 21-го, великий проєкт технічної допомоги ЮНЕП країнам-партнерам у створенні механізмів реалізації розширеної відповідальності виробників для потоків відходів упаковки. В цьому проєкті була не тільки Україна, це були 6 країн Східного партнерства, Грузія, Білорусь, Молдова і інші, і в тому числі Україна. Було проведено декілька семінарів, були підготовлені відповідні наочні матеріали, звіти. І конкретно, що стосується України, то була зроблена велика робота, була підготовлена дорожня карта з впровадження розширеної системи виробників саме для упаковки, відходів упаковки, була впроваджена, була розроблена дорожня карта взаємодії ключових зацікавлених сторін, тобто які кроки має зробити держава, які кроки мають зробити виробники такої продукції, які кроки мають робити органи місцевого самоврядування та споживачі. І частиною цієї роботи була допомога у підготовці проєкту закону про упаковку, відходи упаковки, як вже казала Анна. Тобто сам проєкт готували
Укрпек, Американська торгова промислова палата, Офіс підтримки реформ Міністерства природи у спільній діяльності. Потім цей проєкт перекладався англійською, направлявся міжнародним партнерам. Міжнародні партнери ознайомились з проєктом закону, надали свої рекомендації і зауваження, і на основі цих рекомендацій і зауважень був доопрацьований проєкт. І в кінці минулого року, 21, початку 22-го, ця робота була завершена на етапі до прийняття рамкового закону про відходи. Прошу наступний слайд. Таким чином, перед прийняттям закону про відходи, міністерство вже напрацювало за допомогою проєктів технічної допомоги 3 проєкти закону, які стосуються безпосередньо розширеної відповідальності виробників. Це закон про упаковку та відходи упаковки, і до цього проєктом Twinning було розроблений проєкт закону про відходи електричного та електронного обладнання і про батарейки, батареї і акумулятори. Ці закони зараз будуть продовжуватись над ними робота. Я поки до неї не залучена, але сподіваюся, наступного року цей процес почнеться більш активно. Зараз міністерство було зосереджено на розробленні підзаконних актів щодо впровадження закону рамкового про відходи, і вже почалася робота з законопроектом знов-таки про упаковку, а наступного року долучаться ВЕО і батарейки. Буде робота з тим, щоб вже на основі того, що прийнятий рамковий закон, доопрацювати поточні версії проєктів цих законів і передати їх у Верховну Раду, щоб прийняти ці закони, запустити розширену відповідальність виробників, як мінімум, для оцих 3 великих потоків відходів. Ці потоки є дуже важливими, дуже ресурсоцінними. Один із найбільш складних – це саме упаковка, оскільки дуже велика кількість різноманітних матеріалів. І тому цим потокам в першу чергу буде приділятися увага. Прошу наступний слайд. Тепер я трошки розкажу, в чому був зміст цього проєкту закону на тому етапі, який зараз він є, щоб ви розуміли, що передбачається, коли він буде доопрацьований і прийнятий, які норми в ньому будуть закладені. Перше, це те, що законопроект поширюється на всю упаковку. Тобто ми звикли казати там упаковку, звичайно, від продуктів харчування, напоїв, але там нема в законі жодних обмежень, тобто вся упаковка і від одягу, медичних там препаратів, упаковка від там побутової небезпечних пестицидів, тобто вся упаковка буде у цьому проєкті закону, які будуть підпадати під цю розширену відповідальність. Положення те, що цей закон буде поширюватися на виробників товарів в упаковці. Тут я хочу пояснити, що значить виробники товарів в упаковці. Це ті, хто наповнює упаковку. Тобто, якщо це компанія, яка виробляє пляшки, то саме пляшки, вона не є виробником товарів в упаковці, вона виробник товару пляшка. І пляшку, коли вже наповнять якимось напоєм, то вже той, хто наповнює цю пляшку, буде відповідальною організацією, тобто виробником товарів в упаковці. Але сам за цей завод, який виробляє упаковку, виробляє пляшки чи виробляє гофротару, він, щоб передати свою продукцію з свого заводу на інший, його має теж упакувати там в плівку, в транспортну упаковку, і він буде відповідати сам групову або транспортну упаковку, але не за продукт, тобто упаковку як продукт. Також до виробників товарів в упаковці належать імпортери. Це питання було в чаті, якщо будуть імпортуватися товари.
той, хто імпортує товар, виводить його вперше на ринок в Україні, є в даному випадку теж зобов'язаним суб'єктом, тобто він є виробником товарів в упаковці і підпадає під дію цього закону і має також нести цю розширену відповідальність. Ось такі виробники товарів в упаковці, вони мають створити організацію розширеної відповідальності виробників. Що це за організація? Це відповідальність може бути колективною і індивідуальною. Якщо це індивідуально, то виробник товарів в упаковці, він каже, я буду свої зобов'язання виконувати сам. Але при цьому тут має задовольнятися дві умови. По-перше, він має покрити всю територію країни, оскільки він має по всій території. І по-друге, він може збирати лише свою упаковку. Не будь-яку, якщо він виробляє, якщо він відповідальний, наприклад, за пластикову упаковку, то він може не просто будь-який пластик збирати, а саме той пластик, який маркерований, що це його як виробника цієї продукції. Тому, як правило, індивідуальні системи не дуже поширені в Європейському Союзі. Вони частіше зустрічаються для відходів електричного та електронного обладнання, аловки. Більш простіший шлях економічно вигідні робити колективно. Тобто декілька компаній об'єднуються і створюють організацію розширеної відповідальності виробника, яка несе фінансову відповідальність за відходи упаковки. Вона є неприбутковою. Що значить неприбуткове? Це не значить, що в неї немає фінансів. У неї є фінанси, тобто плачують певні платежі до цієї системи на те, щоб потім збирати і переробляти відходи упаковки. Але це мається на увазі, що ці фінанси йдуть тільки на цю систему. Тобто їх можуть витратити на те, щоб заключити договір на збирання, на рециклінг. Якщо гроші залишаються в кінці року, вони мають йти не в дохід власникам цієї компанії чи членам організації, а переходити на наступну поточну діяльність. Таким чином, вона є неприбутковою. Тобто прибутку члени цієї ОРВВ не отримують. Вона має бути відкрита для всіх, тобто кожен виробник товарів в упаковці має право долучатися до цієї компанії, незалежно від того, якого розміру, який обсяг упаковки він випускає на ринок. І законопроектом планується обмежити покриття ринку для створення ОКРВВ. Як правило, досвід закордонних партнерів кажуть, що найбільш кращі такі системи, коли небагато таких компаній, тобто одна або декілька. Ми не обмежуємо однією, ми вважаємо, що одна компанія – це монополія, але зараз точиться обговорення було від 20 до 30% ринку. Тобто менше, наприклад, 20% на ринку не може бути. Тобто весь обсяг упаковки, який виводиться на ринок, і компанії, які долучаються до ОКРВВ, ця ОКРВВ має покривати мінімум 20% ринку. Тобто таким чином це буде від 3 до 5 компаній на ринку України. Це достатньо ефективна система з точки зору вже досвіду, який був напрацьований в країнах ЄС. Прошу наступний слайд. Що мають зробити виробники товарів в упаковці? По-перше, вони мають зареєструватися у відповідному реєстрі. Це їх обов'язок, і тільки коли вони зареєструються, вводити свою продукцію на ринок. Якщо служба справ споживачів перевіряє і бачить, що в магазині, наприклад, продаються товари виробника, які не є в реєстрі, то така прочається за рахунок цього виробника, і він має або долучитися до системи і знову вивести товари на ринок, або, якщо йому не дадуть ніде її продати, тобто утилізувати цей товар. Тобто створюється реєстр виробників товарів в упаковці, і вони зобов'язані створити організацію розширеної відповідальності виробника, і такі організації, якщо їх буде декілька,
вони також будуть у реєстрі. Тобто створюються два реєстри для виробників товарів в упаковці і для організації розширеної відповідальності виробників. Також є певні обмеження, що заборона видалення відходів упаковки у змішані побутові відходи, якщо пропонується роздільне збирання, тобто РВВ виходить на якусь територію, домовляється з ОМС, встановлює свої певні види контейнерів для роздільного збирання упаковки, то тоді громадяни, споживачі зобов'язані роздільно збирати і викидати відходи упаковки в певні контейнери, а не змішувати їх і кидати в загальний контейнер. Там буде прописана система штрафів для того, щоб стимулювати споживачів правильно це робити. Також, як вже казала, що буде спільне зобов'язання органів місцевого самоврядування та організації розповідальності проводити інформаційні. Тобто споживачі мають бути поінформовані, які у них зобов'язання і яким чином вони їх можуть виконати. І вводяться, саме головне, це цільові показники з рециклінгу відходів упаковки. Тобто директива Європейського Союзу про упаковку, вона 94-го року встановила певні цільові показники для рециклінгу за видами скло, папір, пластик і так далі, метали. Потім ці показники були переглянуті 2004 року, і потім ще 2018 року розділені метали на чорні і алюміній. Тобто директива про упаковку, вона не є сталою, вона постійно вдосконалюється. На основі цього досвіду були розроблені певні початкові цільові показники. Зараз вони ще не остаточні, тобто вони ще обговорюються, я їх не можу вивести, бо не прийняті остаточне рішення, і я думаю, остаточне рішення вже буде прийняте на етапі прийняття цього закону, але попередні показники, вони обговорювалися з бізнесом, і наразі, коли міністерство до цього законопроекту, буде ще один раунд обговорення, оскільки у нас ситуація на ринку, як ви розумієте, у зв'язку з війною дуже змінилася, у нас частково зруйнована інфраструктура як щодо збирання, так і перероблення певних видів відходів, розрушені, наприклад, склотарний завод в Київській області, Рубіжанський паперовий картонний комбінат в окупації і так далі. Тобто тут у нас є великі проблеми, і поставити треба такі цільові показники, які можуть бути досяжними для виробників, оскільки якщо показники вони будуть бачити, що це нереально виконати, то і стимула активно приймати участь у цій розширеній відповідальності виробників не буде. Тобто має бути певний баланс між тим, що ми хочемо запустити цю систему, і те, що ми дійсно можемо, яку ми можемо інфраструктуру зробити протягом певного року, і щоб виробники були залучені для цього, вкладали свої гроші в цю інфраструктуру перероблення і поступово нарощувати ці цільові показники. Тобто з кожним роком вони будуть збільшуватися. За європейським досвідом на встановлення системи, вони кажуть, від початку потрібно, щоб трошки працювати 3-5 років, а так в цілому 7-8 років. Тобто я думаю, як і будь-який процес, досить повільний, але треба Україні починати, треба рухатися, оскільки, ви бачили нашу ситуацію з побутовими відходами, тому ми повинні цей законопроект підтримати, прийняти, рухатися в напрямку цієї розширеної відповідальності виробників. Це саме стосується і інших проєктів законів про відходи електричного та електронного обладнання, про батарейки. Тобто ці початкові 3 закони, які планується розробити, це буде дуже важливий крок для України, якщо ми приймемо і почнемо робити цю систему. Це дуже позитивний буде момент.
Я не буду розказувати про законопроекти про електричне електронне обладнання і про батарейки, я до них не була залучена. Але в цілому загальна система буде така сама, тобто будуть зобов'язані виробники, тобто ті, хто виробляють цю продукцію, вони мають також створити організацію розширеної відповідальності, чи індивідуально, чи колективно. Вони мають бути відповідати за певний рециклінг своїх відходів. Да? Для обладнання це буде там за видами побутові електронні, да, побутове обладнання, велике прилади, там маленькі побутові прилади і таке інше. В цілому система схожа, просто буде трошки, ну, ви розумієте, різні функції, будуть різні трошки потоки відходів на виході утворюватися. Там буде система, має бути система демонтажу, розбирання цих електронних відходів. Є певні нюанси, тому саме тому і потрібно, не можна їх все складати в один закон, а мають бути окремі закони для кожного такого потоку відходів. Хоча вони всі мають спільні елементи і мають цим спільним елементом є розширена відповідальність виробників. Прошу останній слайд, ви його вже бачили. Наступний слайд. Його показував пан Яхім. Це слайд був підготовлений саме Альянсом Експра, тобто показан цикл упаковки, як вона проходить повний цикл і виходить знову на новий рециклінг, на перероблення на нові матеріали і нові продукти. Тут не показані хвости, звісно, вони будуть, тобто якась частина матеріалів може все ж таки вийти з системи, але, як сказав теж пан Яхім, бажано повне зробити таке кругле коло, щоб не було, щоб весь цикл знов замикався на новий ресурс, нові продукти, нові матеріали. Дякую всім за увагу. Юлю, дуже вам дякуємо. У нас є певні питання в Google формі, в чаті, але, в принципі, Юля вже і відповіла, і давайте я ще додам. Я не думаю, що наразі ми можемо якось оцінити, наскільки галузь переробки, питання такого, які цільові показники досяжні для пакувальників, враховуючи зруйновані заводи, що використовували вторинну сировину. Ми наразі не можемо поки що оцінити. Звичайно, ми знаємо, які об'єми мог переробляти Рубежанський комбінат, але ж він переробляв не лише відходи пакування, а й макулатуру, яка не завжди є відходи пакування, або здебільшого не є відходами пакування. Да? Те саме стосується і Гостомельського склотарного заводу, і чи підлягає він відновленню, чи ні. Тобто наразі це просто, про це ще рано говорити, і цю оцінку точно маємо давати не ми, просто експерти там з ринку, а в першу чергу державні органи, які будуть оцінювати, наскільки там потенціал тепер зменшився. Тому що до війни Україна була порівняно з іншими країнами, скажімо так, там СНД, або там постсовєтськими країнами, то Україна була в дуже виграшному становищі з точки зору наявності якраз переробних потужностей. Тому наразі про це говорити рано, але те, що ми будемо вимушені, певно, що переглядати норми утилізації, які закладені, тому що спочатку закладували 25%, мені здається, треба було зібрати і переробити в перший рік діяльності системи РВВ. Потім вони поступово зростали, 35, 40 і так далі. Чим вищі показники, тим, звичайно, вже складніше зібрати ці відходи для їх подальшої переробки. Юль, ти може щось додаш до цього питання ще? Да, я можу додати, там перший рік було 30%, але там різнилося в залежності від того, який вид паперу, папір, чи скло, чи пластик. Тобто є норми, які конкретно стосуються певного виду матеріалу, вони можуть бути трошки вищі, оскільки, наприклад, відходи паперу та картону у нас перероблялися краще, ніж
інші види відходів упаковки. Але в середньому мали досягти 30%. Наразі я ж кажу, я не можу сказати, це дуже таке болюче дискусійне питання, тобто поки закон ще не переглядався. Ще там у чаті було питання щодо одноразової пластикової упаковки. Тут, мабуть, це моє опущення, я забула сказати, що упаковка сервісна, тобто та, яка наповнюється в момент продажу, а це от паперові стаканчики, пластикові контейнери, які в супермаркетах наповнюються якоюсь готовою їжею, то така упаковка буде вже входити в цей закон. Вона в Європі, у неї є окреме регулювання, але це не заборонено її додати до нашого проєкту закону. І ми хочемо, і наразі вже є положення, що така сервісна упаковка є в проєкті закону, і за неї будуть нести відповідальності саме виробники такої упаковки. Щоб не дробити зобов'язання на ці маленькі кафешки і так далі, то саме за цю упаковку будуть відповідати виробники такої упаковки. Якщо за іншу упаковку ті, хто наповнює її, то за цю будуть виробники. Це хоча б частина регулювання. Крім того, розроблявся проєкт щодо Simple Plastic, директиви, але я не можу сказати, на якому етапі і як зараз робота. Тобто одноразова пластикова, там же не тільки упаковка, там є і ватні палички на пластику, і там виделки, які не є упаковкою. Но щодо того буде таке регулювання, не одразу все, так скажемо. Угу. Ще одне питання тут стосовно, тут в одному питанні їх декілька, да? Чи є тут і про депозитну систему, і про про перехід на якісь інші види упаковки, да, чи враховує законопроект та мотивує до екодизайну пакування виробника. Я теж скажу, що не сам закон стимулює, закон, звичайно, стимулює, тому що там є норми по вмісту, там, наприклад, важких металів в упаковці і так далі. Плюс сама система розширеної відповідальності виробника, про це вже сказав пан Яким Кводен, що сама система розширеної відповідальності, вона стимулює до екодизайну, да? Тому що чим більша вага, наприклад, твоєї упаковки, да? чим ти за цю вагу фактично і платиш в систему розширеної відповідальності, да? Тому як визначається цей відсоток, скільки ти маєш забрати? Це ж не кількість пакувань, а саме вага. Тому, тобто, ти показуєш, скільки ти на ринок цієї упаковки поставив, да? Потім, наприклад, є норма утилізації. Як Юля казала, перший рік – це 30%. Тобто, ти маєш сплатити за 30% і зібрати, відповідно, ці 30%. Відповідно до ваги цієї упаковки. Тому якраз розширена відповідальність виробника, вона стимулює до екодизайну з точки зору зменшення там ваги і так далі. Але все одно, і це про це сказав і пан Кводен, що є межа, да, тобто, ну, наприклад, пакування має тримати форму, воно має там забезпечувати гігієнічні властивості, воно має зберігати продукцію. Це основна задача, да, тобто продукція має бути безпечна в цьому пакуванні. І тому там сильно якось зменшити вагу чи щось таке, ну, мало можливо. Багато компаній, ви знаєте, хтось починає використовувати вторинну сировину для виготовлення своєї упаковки, хтось переходить на біопластики. Але це, наприклад, перехід на біопластик, він же не вирішує питання відходів. Абсолютно, да. Тобто у вас та сама кількість відходів, тільки просто сам пластик тепер він виготовлений з рослинної сировини, а не з сировини з вичерпних джерел. Також є питання щодо депозиту. Це питання фактично покривав вже пан Кводен, зараз може ще Юля додасть. Депозитні системи наразі в законодавстві вони не заборонені, але не прописувалися якісь там вимоги до депозитних систем. Ні, прописувалися. Ну дуже там не детально. Там є стаття щодо депозитної системи, тобто
мінімальні до неї вимоги, що вона має покривати Мінімальні вимоги. певні відходи, що вона покриває там всю країну, має забезпечуватися за там інформування споживачів, але не система, це спосіб виконання відповідальності виробників. Тобто ОКРВВ або всі виробники можуть вирішити, чи будуть вони застосовувати цю депозитну систему, як, так скажемо, один з інструментів, тобто не оскільки в депозит попадає лише обмежена кількість видів упаковки. Тобто перевагу роздільному збиранню і сортуванню відходів у джерела. Депозит може бути як елемент, якщо всі виробники мовляться, ОКРВВ, що вони беруть якусь частку упаковки і роблять саме для цієї частини депозитну систему. Це не заборонено, це є в законі, ця опція є, але, як правило, депозит буде підключатися, якщо буде підключатися, все ж таки не з першого року, а трошки пізніше. Депозитна система, вона прописана там дійсно, я ж кажу, що вона не детальна, да, тільки мінімальні вимоги. Чому? Тому що депозитна система в нашому випадку, ми не знаємо ще, як буде, да, і як закон буде написаний, але наразі вона є добровільною. Тобто і компанії самі вирішують, чи потрібен їм депозит, чи ні. Ще раз поясню, чому, тому що, перш за все, депозит покриває дуже невелику кількість пакування, це там 1-2% від всього пакування, яке є на ринку. Це перше. По-друге, депозит є дуже дорогою системою, і особливо зараз в тій ситуації, в якій опинилась наша країна, скажу, що вирогідність там запровадження депозиту, вона невелика, тому що ця система набагато дорожча за систему розширеної відповідальності виробника. Плюс, наприклад, я зараз я не готувалась до того, щоб так відповідати на це питання, але якщо я не помиляюсь, в Німеччині вартість запровадження депозиту коштувала щось близько 860 мільйонів євро на рік. Тобто це дуже великі суми, які наразі навряд чи будуть там підйомні. Да? Тобто депозит, вона як додаткова система, вона не є основною. І, як правило, її запроваджують, коли роздільне збирання і розширена відповідальність працюють вже давно і добре, стало, да, там 5-7 років. Коли досягаються високі показники збору і переробки, там вище за 50-60%, тоді є сенс запроваджувати депозит, який дає ще можливість на декілька відсотків більше зібрати упаковки. Да, Юль, тобто це що стосується депозиту. Правильно. Угу. Чи є опції? Тобто, так, ми знаємо, але це точно не на першому етапі. Да. Тут пишуть, що Чехія від депозитної системи відмовились. Взагалі-то депозитна система працює тільки там в 5-6 країнах Європейського Союзу, і це зумовлено факторами всередині самої країни. І це дискусія не на 1 годину, да, якщо я там почну їх пояснювати, чому ці країни запровадили, а інші ні. Сама система, взагалі, я ж про це говорив пан Кводен, да, що самі системи розширеної відповідальності, вони є різними в кожній країні, і тому що є різна специфіка, в тому числі і депозити. Депозити, як правило, там є в маленьких країнах, де не дуже дорога логістика, типу там Естонія, наприклад, да? Тобто там, де компактна логістика, і там є свої передумови для запровадження цієї системи. У Чехії чому відмовились від депозиту? Тому що в Чехії дуже круто працює розширена відповідальність виробника, і це одна з країн-лідерів. Країна невелика, у них монопольно працює одна компанія з розширеної відповідальності, Екоком, і показники, яких вони там досягли, вони дуже високі. І там немає потреби просто запроваджувати ще щось. Так, також питають, чи є опції у законі саме на запобігання появі пакування? Ні, нема. Я такого не бачила, не пам'ятаю, щоб таке було. Юль, ти може ти прокоментувати, чи є опції у законі саме на запобігання появі пакування?
Ні, таких опцій не може бути, оскільки ми не зможемо бути там продукцію без упаковки взагалі. Ну як? Тобто якась, як ти сказала, мінімальна упаковка має бути, яка підтримує продукцію, зберігає її там властивості, зберігає гігієну і так далі. Тобто, Особливо харчові продукти, особливо в харчовій продукції. Ну, а навіть ну, як вам доставлять той же машинку з-за кордону без жодного пакування? Вона буде побита. Тобто, так, щоб заборонити, такого не може бути, але як вже казали, що напрям іде до того, щоб його зменшити до мінімально можливого. Тобто, зовсім ні, але зменшити до певних обсягів його можна, і це буде покладатися на виробників, оскільки Україна підтримує рух в напряму циркулярної економіки, а одним із вимог – це екодизайн, в якому є, так скажемо, одним з елементів – це зменшення ваги, зменшення там цієї упаковки, і це буде їх спонукати, виробників, рухатися в цьому напрямку. Не можу сказати, що в Україні це буде завтра, може навіть і на післязавтра, але якщо ми почнемо з прийняття цього закону і рухатися далі, то ми також прийдемо і до цього. І в будь-якому разі ми маємо ставитися до пакування, це благо. Ну, тобто, тому що, наприклад, food waste, якщо ми подивимося, скільки продуктів харчування викидається на дані ООН, там, через те, що у них там вони не мають товарного вигляду, або вони там спортились, то якраз пакування допомагає, якщо ми говоримо там про продукти харчування, тому що я з цієї галузі, мені легше сказати, то якраз сам пакування дає можливість, по-перше, доставити, по-друге, зберігати продукт та його властивості, щоб людина не отруїла, щоб людина не захворіла, щоб людина там і так далі. Тут питання було про запобігання появи пакування, саме, Юля, в розрізі refill. Але ще раз, наскільки я пам'ятаю, сам законопроект, нічого такого там не було, щоб спонукало там до систем refill. Це самі виробники можуть, ті продукції, яких підпадає по такій можливості, і багато, особливо хімії зараз, виробники продукції хімічного призначення, я маю на увазі там якісь миючі засоби і так далі, вони про ці refill-системи думають, але знов-таки треба розуміти, що це не просто там і логістично, і не кожна продукція може таким чином продаватись через ці refill-системи. І ще раз, багато компаній, якщо ви подивитесь просто на полицю, наскільки змінилось це пакування, тобто багато компаній думають про те, як зробити там максимально концентрований, наприклад, не знаю, пральний порошок, для того, щоб його пакування було найменше. Тобто те, що раніше продавалось, наприклад, в пляшці або в пакеті 5 кілограмів, тепер те саме продається там в пляшці або в пакеті на літр або на кілограм, тому що сам засіб став набагато більш концентрований. І тут просто виробник це може зробити. Питання ще до комунікації з людьми, тому що не всі люди розуміють, що цей засіб є там більш концентрований. Тобто це окремі проекти, які компанії роблять, пояснюючи людям, що ти зараз платиш за цей 1 кілограм більше. Тобто це мають робити всі одностайно, тому що, наприклад, коли один і той самий засіб більш концентрований, там коштує дорожче і його там 1 літр чи 1 кілограм, а поряд стоїть там 5 кілограмів порошку, людина буде купувати 5 кілограмів, тому що, типу, це ж за ті самі кошти, але 5 кілограмів, не розуміючи, що це те саме, тільки більш там концентроване, тобто там, це не простий перехід, але дуже багато компаній це вже роблять. Але в законі про такі речі немає нічого, в тому числі і про рефіл, тому що це такі точкові ініціативи, і далеко це не є загальною такою тенденцією і загальною можливістю для більшості виробників. Наскільки ефективним може бути у контексті України принцип плати за те, що викидаєш?
Юль, ти прокоментуєш чи мені прокоментувати? Можу прокоментувати. Ми до цього рухаємося. Тобто, ну, і зараз ми платимо за те, що викидаємо, але у нас нема стимулу сортувати. Якщо в перспективі, а так закладено нинішніми законопроектами, що за цю упаковку вона буде входити, так скажемо, в ціну товару, і тоді вона не буде оплачувати з тарифу за ТПВ, то чим краще я розсортую ці відходи, покладу їх в певні правильні контейнери, і у мене залишиться менше обсяг побутових відходів, то тим буду я менше платити. Як це буде працювати система на практиці? Це велике питання, це важко проконтролювати. Точно не готова до таких систем, як чіпи в Європі, коли ти чіп, банківська карточка, ти проводиш, викинула в контейнер, його зважили, і тоді тобі нарахували відходи. Тобто до таких систем Україна не готова фінансово, ну, в общем, поки ні. Але я думаю, що певний рух в цьому напрямку буде з прийняттям розширеної відповідальності. Може, не одразу і не завжди буде чутно, але буде точно. Я додам ще, що така система вже давно працює в певних регіонах, там, де особливо легко це налагодити в приватному секторі, наприклад, коли ти купуєш у компанії, яка займається вивозом відходів, ти купуєш пакет, і вартість якого вже закладена там утилізація і так далі. І, відповідно, у тебе стоїть на подвір'ї десь на вулиці контейнер для роздільного збирання. Відповідно, чим менше ти в цей пакет покладеш, чим надовше тобі його там вистачить, тим менше ти сплатиш за утилізацію своїх твердих побутових відходів. Відповідно, чим більше ти відсортуєш, перекладеш в контейнер для роздільного збирання, який, звичайно, буде безкоштовний, тому що за це платить система розширеної відповідальності виробника, а насправді сам, як Юля вже зазначила, самі споживачі, купуючи товар. То, відповідно, буде стимул. Плюс в ОСББ, там, де закриті двори, там, де сусіди знають один одного, там теж це буде працювати більш ефективно, тому що всі знають, скільки сплачується за вивіз відходів, всі знають, що там і багато ОСББ там сортують, продають вторинну сировину, і потім ці гроші направляють на якесь покращення у себе в домі, у себе в дворі. Так само з роздільним збиранням, чим краще люди відсортують, відповідно, тим менше вони сплатять за вивезення твердих побутових відходів, а цей об'єм може зменшитись там приблизно на 30%. Відповідно, ці кошти, які люди раніше сплачували б за вивіз звичайних відходів, вони зможуть використовувати там на потреби свого ОСББ, свого будинку і так далі. Тобто стимул закладений вже давно, ще в законі про комунальні послуги, коли там з'явилася стаття про те, що роздільне збирання воно має бути безкоштовним, відповідно, за рахунок системи розширеної відповідальності. Просто норма ця з'явилася, система розширеної відповідальності ще ні. Коли цю норму впроваджували, якраз в той же момент, це був ще 2016 рік, в парламенті вже був зареєстрований, мав проходити перше читання закон про упаковку, відходи упаковки. Але не сталося. Тому такий стимул є. Ще у нас є питання, колеги, тому що я би пропонувала вже закінчувати. Скажу чому, тому що в 3-й годині починається презентація дорожньої карти. Можливо, вам теж буде цікаво послухати в міністерстві. І також ще там було питання стосовно імпортерів, то я ще раз поясню, що розширена відповідальність, вона розповсюджується на будь-які товари в упаковці, як вироблені на території країни, так і імпортовані в нашу країну. Тому всі компанії-імпортери, вони також само будуть в системі розширеної відповідальності і фактично імпортувати будь-яку продукцію в пакуванні на території України буде неможливо, поки ти не сплатив в систему розширеної відповідальності. Так, і що тут ще? Ще є питання. Закладені законопроекти про РВВ стимулюватимуть до зменшення кількості пакування в принципі.
Тобто короткий коментар, так, чи не дуже зрозуміле питання, закладені законопроекти про РВВ стимулюватимуть зменшення кількості пакування в принципі. Ні, я не вважаю, що розширена відповідальність виробника якось стимулює саме до зменшення пакування. До зменшення його ваги, до екодизайну, так, але ну, до, можливо, відмови від зайвого пакування, да, коли у нас там конфетка в упаковочці і що в упаковочці, ну, до щось таке, то до цього так, тому що чим більше пакування, тим більше виробник або імпортер цього товару буде сплачувати за те, щоб це пакування було зібрано і, відповідно, перероблено. І також РВВ точно сприяє от саме екодизайну, тобто використання на самому, при плануванні пакування, по-перше, ця упаковка має перероблятися, це теж умова. Одна з умов. А по-друге, що екодизайн, тобто упаковка буде там більш легкою. В принципі, у нас вона вже така. Якщо ви подивитесь, і пан Коденцю нагадував про те, що пакування все стає більш легким, і так далі, але є в цьому межа. Да? Тобто пляшка вона має там тримати форму, так само, як там скляна пляшка, вона має зберігати продукцію всередині. Тобто, на мій погляд, система РВВ не стимулює до зменшення саме кількості пакування. Юль, може ти ще прокоментуєш з цього приводу? Та я думаю, що ти все пояснила, тут, мабуть, більше нічого додати. Тобто зменшувати будуть до певних меж, да? Тобто дійсно, якщо одну там сорочку 3 рази запакувати, і вони будуть за ці 3 упаковки сплачувати, то вони вирішать, що врешті-решт їм дамо упаковки, і вони цю одну упаковку, може трошки міцнішу, але так, щоб ця сорочка не зіпсувалася, не порвалася, там, заплямилася і так далі. До цього, да, вагу зменшити пакування можна теж до певних меж. Але це вже будуть вирішувати виробники з точки зору балансу між тим, що вони мають вкласти за перероблення цих відходів, і з тим, що вони можуть зробити цю упаковку, її зробити менше випустити на ринок. Але я просто додам останню фразу, що для виробника завжди там екологічні речі – це дуже важливо, але в першу чергу це безпечність та якість продукції. Тому що наслідки, якщо продукція, не дай Боже, буде небезпечною, там, не герметично закритою, або там пакування не дасть можливості дотриматись там норм по гігієні, якості і зберіганню продукції, то тобто, задача пакування – це от якраз там зберігання і так далі. Але розширена відповідальність, давайте не будемо концентруватись на упаковці, тому що це більш широке поняття, яке охоплює і шини, і мастила, і електронне, електричне обладнання. Да? Тобто це ж не тільки про упаковку. Упаковка є важливою складовою системи розширеної відповідальності, і, як Юлія казала, найбільш такою складною, да? Тому що і багато матеріали різні, там збирати достатньо важко, тому що ти напряму маєш працювати фактично з кожним споживачем, щоб люди сортували і так далі, тому що інакше її не зібрати, аніж як через системи роздільного збирання. Але все одно це не єдина річ, яку покривають системи розширеної відповідальності. Тому я пропоную нам закінчувати цей семінар. Як підсумкове слово хочу сказати, що зараз ми, я думаю, послухаємо, що буде відбуватися в міністерстві, яка дорожня карта, які наміри у міністрів, тому що самі законопроекти, які стосуються розширеної відповідальності на пакування, на електронно-електричне обладнання, вони вже були розроблені, батарейки також, вони вже були розроблені, в принципі, їх можна брати, не знаю, там, доопрацювати, якщо потрібно, і вже направляти на розгляд у Верховну Раду, не чекаючи нічого, тому що рамковий законопроект у нас є, і треба рухатись далі. І ми сподіваємось, що цей рух буде відбуватись.
тому що кожен рік от такого затягування і прокрастинації, він, на жаль, лише погіршує ситуацію з поводженням з відходами в Україні. Хотілося б, щоб вона вже покращувалась і щоб були передумови створені для того, аби європейські принципи, такі як в тому числі і розширена відповідальність виробника, вже б запроваджувалися в Україні. Тому ми дуже вдячні всім учасникам. Якщо питань більш немає, Ольга Марків, я бачу руку, так? Оля, у вас ще є питання? Бачу підняту руку. Оля? Ні, це випадково, перепрошую. Якщо більше питань ні у кого немає, то, в принципі, ви все одно організатором, якщо у вас після перегляду, не знаю, презентації ще з'являться питання, ви їх можете надсилати організаторам, і ми точно спробуємо на них відповісти, задати питання нашим експертам. Ми дуже вдячні Юлії Маковецької за її презентацію. І організаторам Zero Waste Alliance за організацію цього семінару. Бажаємо всім мирного неба, щоб були якісь більш спокійні дні в Україні, і хоч трошки перепочинку, і рухаємось далі. Будемо інформувати, я думаю, що Zero Waste Alliance буде вас інформувати про те, як розвивається система, що буде відбуватися в міністерстві, коли потраплять якісь законопроекти на розгляд Верховної Ради, і ви зможете їх підтримувати, коментувати і так далі. Отже, всім дякуємо за те, що долучились до семінару. Всім гарного дня. Долучайтесь, слухайте, як буде розглядатися в Міністерстві дорожня карта. Має бути трансляція на Фейсбуці. Все, можемо відключати.